У цьому ролику обговоримо, чи треба закривати ФОП, якщо ви півроку за кордоном або якийсь інший строк знаходитесь за кордоном і не повертаєтесь на територію України. Обговоримо нюанси податкового резидентства, нюанси сплати податків та й загалом обговоримо пару важливих нюансів для тих ФОПів, які будуть перебувати за кордон, тому додивляйтесь до кінця. Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, починаємо цей ролик. Насправді, одне з найтиповіших питань, які я зараз отримую, чи правда, що коли ФОП понад півроку за кордон, його потрібно закрити. Я не до кінця розумію, звідки взагалі люди беруть це питання, ну, але маю певні догадки. Скоріш за все, це питання походить із норми 291.5.7 Податкового кодексу України, де пише, що платником єдиного податку на спрощеній системі оподаткування бути неможливо, якщо фізична особа є нерезидентом України. Але стаття 291.5.7 Податкового кодексу України розрахована тільки на момент реєстрації платником на спрощеній системі оподаткування, платником єдиного податку. Тобто, якщо на момент реєстрації ви були резидентом, це встановили і, відповідно, статус вам надали, таким чином ця норма ніяким чином не поширюється на ті ситуації, коли ви в процесі своєї життєдіяльності по якійсь причині виїхали за кордон, знову ж таки, через війну, так як зараз, або, наприклад, перестали бути податковим резидентом України. Хоча, знову ж таки, давайте будемо справедливі, є певні норми закону, які в процесі вашої діяльності дають підстави податківцям для того, щоб анулювати у вас спрощену систему оподаткування. Виключний перелік норм, які дає підстави анулювати спрощену систему оподаткування, передбачений в статті 299.10 Податкового кодексу України. Якщо ви бажаєте, можете собі в інтернеті знайти і відкрити повністю цю статтю, але забіжу наперед і скажу вам, що в статті 299.10 є всі випадки, коли можна анулювати спрощену систему оподаткування. Інших випадків, ніж передбачених в цьому пункті, не існує. І в цьому пункті немає підстав для анулювання спрощеної системи оподаткування, такі як позбавлення податкового резидентства України. Тобто, в принципі, такої підстави станом на зараз технічно в законодавстві не існує. Отже, якщо ви реєструвалися на спрощеній системі оподаткування ФОПом і, відповідно, були на той момент податковим резидентом, вас перевірили і надали спрощену систему оподаткування. А підстав для анулювання спрощеної системи оподаткування, таке як втрата податкового резидентства, в принципі, такої підстави в статті 299.10 Податкового кодексу України немає, а отже, позбавлення спрощеної системи оподаткування на цій підставі буде просто-напросто незаконним. І навіть якщо таке станеться, таке позбавлення можна оскаржувати в суді, знову ж таки, якщо не внесуть змін в Податковий кодекс України. Тому потрібно слідкувати за оновленнями, але на сьогодні такої підстави немає. І неважливо, чи ви перебуваєте 5 років за кордоном, чи ви перебуваєте 6 місяців за кордоном, чи ви перебуваєте 2 роки за кордоном, ця підстава станом на зараз не існує. Отже, як ми бачимо, що жоден закон в Україні не встановлює обов'язок закрити вас ФОП, якщо ви виїжджаєте за кордон, а так само жоден закон не встановлює можливість анулювати спрощену систему оподаткування чи анулювати вашого ФОПа в цілому, якщо ви знаходитесь поза межами території України. Треба розуміти, що навіть якщо ви поза межами території України, за вами все одно зберігаються всі ті обов'язки, які б за вами були, коли ви були на території України. Мається на увазі здача звітності, сплата податків, розрахунки по договорах. Так само на вас можуть подати в суд, тобто всі права, обов'язки вашого ФОПа зберігаються за вами, навіть якщо ви за межами України. Крім того, якщо ФОП на першій або другій групі спрощеної системи оподаткування перебуває, наприклад, за кордоном чи їде в відпустку у звичайний цивільний час, він може написати заяву на відпустку. В принципі, це можна зробити і зараз, але сенсу великого немає, тому що ФОПи на першій, другій групі спрощеної системи оподаткування загалом сплачують досі єдиний податок добровільно, і цю норму не скасували, навіть якщо у вас є оборот, ви можете єдиний податок не платити. А ЄСВ будь-які ФОПи на любій групі, на любій системі оподаткування сплачують добровільно і протягом 12 календарних місяців після закінчення воєнного стану теж будуть мати право сплачувати ЄСВ добровільно, тому за самого себе і єдиний податок, і ЄСВ фактично можна не платити незалежно від того, чи ви за територією України, чи ви на території України. Знову ж таки, зараз багато чуток в інтернеті, але це не корелюється ніяк з прийнятими законами, про те, що сплату податків повернули, зокрема в контексті ФОПів. Я ще знімлю окреме відео, тому слідкуйте за оновленнями на каналі. Але в принципі сплата
податків для ФОПів не повернулись. Знову ж таки, якщо ви виїхали за межі території України, виїхали за кордон і не плануєте надалі займатися підприємницькою діяльністю, то очевидно, що для вас найоптимальніший спосіб буде закрити фізичну особу підприємця, оскільки ви не плануєте його використовувати. Знову ж таки, зверну увагу, що якщо ви закриєте фізичну особу підприємця в цьому році і цей фізичний особа-підприємець на спрощеній системі оподаткування, то відкрити знову спрощену систему оподаткування в цьому ж році ви не зможете. Це можна буде зробити вже з наступного року. Але, наприклад, податківці дали своє спеціальне роз'яснення і пояснили, що якщо ви закрили ФОПа на спрощеній системі оподаткування, то ви маєте право під час дії воєнного стану відкрити ще раз ФОПа і взяти йому третю групу 2%, тобто спецгрупу. Але взяти, наприклад, стандартну першу групу, стандартну другу групу чи стандартну групу, третю групу 5% або третю групу плюс ПДВ, ви не зможете вже в цьому році. Крім того, зверну увагу, якщо ви ФОП, але через війну ви повністю закинули свого ФОПа, тобто нічого абсолютно з ним не робите, ні податки, ні звітність, не вирішуєте проблему з працівниками і тому подібні речі, то ви це зможете вирішити включно до 31 липня без штрафів. Якщо ви до 31 липня це не вирішите, то відповідно вже надалі після 31 липня це все можна буде вирішувати тільки зі штрафом і зі сплатою пені. Тому майте це на увазі, це зараз спеціальна норма прикінцевих перехідних положень, а саме стаття 69.1 Податкового кодексу України. Тобто ми з вами підходимо до таких логічних висновків, що якщо ви перебуваєте за кордоном, то ви без проблем можете бути платником єдиного податку, отримувати дохід та перебувати за межами України. Це не заборонено, зараз ми ще трішки поговоримо про поняття податкового резидентства. Ви можете отримувати дохід як з території України, так і дохід за межами території України, платити податок як ФОП на спрощеній системі оподаткування, декларувати ці доходи в Україну і, в принципі, все буде успішно. Ви підтримуєте українську економіку і, в принципі, це не заборонено законодавством, ви нічого не порушуєте. Крім того, зверну вашу увагу, що станом на зараз Національний банк України прийняв постанову, яка говорить наступне. Якщо ви українець, розраховуєтесь українською карткою за кордоном, то банк має право вам продавати валюту по комерційному курсі, тобто по дорожчому курсі валют. Не так, як це було раніше, по курсу Національного банку України. Таким чином, покупки для українців за кордоном стануть дорожчими, хоча, знову ж таки, станом на сьогодні досить багато українських банків отримують ще курс комерційний невисокий і повністю його на волю ринку не відпускають, тому що за відносно адекватним курсом купівлю за кордоном можна зробити карткою, хоча, скоріш за все, чим раз, тим вищий курс буде встановлюватись банками. Знову ж таки, я проговорював норму 291.5.7 Податкового кодексу України, яка говорить про те, що якщо ви є неподатковим резидентом України, то ви не можете бути на спрощеній системі оподаткування. І ми з вами проговорювали, що ця норма діє тільки в тих випадках і перевіряється тільки тоді, коли ви набуваєте первинно статус платника єдиного податку. Вже в процесі діяльності втрата податкового резидентства України не регулюється цією нормою. Як взагалі зрозуміти, чи ви є податковим резидентом України, чи не є податковим резидентом України? Насправді, ви зараз бачите збоку на слайді декілька ознак. Загалом, якщо підбити підсумок по цих всіх ознаках, поки ви будете громадянином України, до того моменту вас точно Україна буде вважати своїм резидентом. Звичайно, що та країна, в якій ви довго проживаєте, понад 183 дні, теж, скоріш за все, вас буде вважати своїм податковим резидентом, і це вже треба враховувати специфіку країни перебування. Але Україна, допоки у вас, наприклад, зареєстрований бізнес в Україні, поки у вас є прописка в паспорті в Україні, поки у вас є, можливо, працівники в Україні, поки у вас є загалом українське громадянство, згідно численних роз'яснень податківців, буде вас вважати своїм податковим резидентом. Тому переживати про втрату податкового резидентства через перебування поза межами України протягом 183 днів абсолютно точно не варто. Тому підбиваємо підсумок. Якщо ви є ФОПом, рятуєте своє життя за кордоном, то до 31 липня встигніть або закрити свого ФОПа, ну або розібратися з ним для того, щоб він просто так не висів. Якщо ви ФОП і теж перебуваєте за кордоном, але й продовжуєте займатися бізнесом, спокійно платіть податки в Україну, підтримуйте українську економіку, жодних проблем у вас не буде. Точно не існує жодної законодавчої підстави анулювати загалом вашого ФОПа чи анулювати спрощену систему оподаткування. Сподіваюсь, у цьому ролику був для вас корисний. Якщо є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі та слідкуйте за іншими моїми відео на цьому каналі. Побачимось в наступних роликах.